Військовослужбовці 102-ї окремої бригади тероборони відпрацьовують тактичні навчання. Боєць на позивний «Вовк» каже, разом із побратимами опановують прийоми захоплення окопів росіян. Якщо ви бачите, що вони в посадці, наприклад, чи десь в окопі, одна йде тилова, а друга йде західна, і йде вогонь з двох сторін. Якщо одна сторона стріляє, а друга їх прикриває, якщо то зразу забігає в той окоп, де сидять вороги і починають вогонь їх ближній бой. Вовк розповідає, після строкової служби декілька місяців побув з родиною. Спочатку повномасштабного вторгнення пішов захищати країну. Було складно, бо жінка не хотіла пускати, бо знає, що може загинути. Кажу, все буде добре, буду старатися себе берегти. Багато знаю ще з цивільного життя. Ми ж тут всі разом приїхали. Я був в Америці, в Англії. Більшу половину цивілізованого світу об'їздив. Люблю Україну. І хочу би після війни, якщо виживу, не стидно нікому дивитися в очі. І би наші люди не виїжджали. Відточують бійці і навички прицільної стрільби. Зокрема, з крупнокаліберного кулемета «Браунінг», каже військовий на позивний «Колюшик». Стріляв з того класного такого кулемета, бомба. Все робимо необхідне для того, щоб знищити ворога. Пішов, бо біда в країні. Прилізли касапи, всі йшли, та я йшов. Це наш довг. Більшість хлопців родом з Івано-Франківщини, але нині разом захищають країну на Запорізькому напрямку, розповідає військовий на позивний «Греб». Свій бойовий шлях чоловік розпочав з Яблунівської територіальної оборони, нині ж воює в 102-й. Під час повномасштабної війни двічі отримав контузію. Получив перший раз у Гуляйполі контузію, в лікарні лікувався. Другий момент, як я пам'ятаю, що як контузію получив в напрямку Запоріжжя. Ми там на бойових були позиціях, там отримав я контузію серйозну, лікувався 3 місяці, реабілітації місяці 2,5 не говорив. Це була найгірша контузія. По нас крили 1,5 години, хлопці казали, 1,5 години по нас крили. І в той момент так стріляли, що я був в вісті, я мало що пам'ятаю. Тренування дають можливість вдосконалювати свої знання та навчатися стрільбі з різних видів озброєння, каже виконувач обов'язків командира взводу вогневої підтримки 102-ї бригади тероборони на позивний «Токар». Я прихильник того, щоб весь підрозділ, який в моєму підпорядкуванні, аби вмів користуватися всією зброєю, яка знаходиться на балансі підрозділу. Це є індивідуально, залежно від людей, які люди. У нас зараз більшість людей і добровольці. Олена Лисенко, Владислав Каящук, Суспільне, новини Запоріжжя.